Школу. Студент. Учитель. Лавка. Стілець. Таблиця. Письмовий стіл. Рюкзак. Крейда. Губка. Маркер. Фломастер. Олівець для малювання. Ручка. Олівець. Точилка. Скотч. Гумка. Компас. Лінія. Кутник. Транспортер. Калькулятор. Лупа. Фарби. Пензлик. Пастельні олівці. Пластилін. Ножиці.
Клей. Офісна скріпка. Удар. Степлер. Шпилька для малювання. Пенал. Блокнот. Книга. Сумка для взуття. Дзвоник. Класна кімната. Ключ. Проектор. Комп'ютерний зал. Спортзал. Суд. Дитячий майданчик. Кафетерій. Бібліотека. Книжкова полиця. Алфавіт. Комп'ютер. Ноутбук. Навушники. Гучномовець. Комп'ютерна миша. Клавіатура. Монітор. Поворотний стілець. Карта. Глобус. Пробірка.
Колба. Рейтинг. Кабінет. План уроку. Контейнер для сніданку. Шкільна форма. Математика. Інформаційні технології. Хімія. Біологія. Фізики. Географія. Пластичність. Музика. Фізичне виховання. Театральні заняття. Заняття танцями. Баскетбол. Волейбол. Футбол. Гімнастика. Теніс. Настільний теніс. Бадмінтон. Басейн. Тренер. Баскетбольний м'яч. Волейбольний м'яч. Тенісний м'яч. Тенісна ракетка. Ракетка для настільного тенісу. Стрибки на скакалці. Обруч.
примітки. Шкільний автобус. Шкільна подорож. Шкільна медсестра. Свято. Зимові канікули.